Армія будь-якої країни має право на секретність. Кількість військових, їх розташування, тип озброєння – це все має бути під грифом «таємно». Але українська армія пішла в цьому питанні ще далі. Вона засекретила інформацію про епідемії хвороб серед військових. Ще у 15-16 році серед військовослужбовців розпочалась епідемія гепатиту С. Але з того моменту інформація була закрита. Що відбувається з цією проблемою сьогодні, розбирались наші журналісти. Ті, хто пройшов крізь справжнє пекло війни, досі продовжують воювати, але вже з невидимим ворогом. Всього в мене взяли 3 забори, щоб було вже точно. І точно по 2 підтвердилися діагнози гепатит С. Гепатит в лавах української армії. Інформація з грифом «таємно» або протизаконні маніпуляції з даними про захворюваність. Ну, ви зрозумієте, що таку цифру називати не можна. Це секретно. Про те, як головне оборонне відомство країни не виконує своїх зобов'язань перед військовослужбовцями. Простіше кажучи, просто кидає їх. В контракті чітко прописано, що вони безкоштовно забезпечують лікування військовослужбовців, медичне забезпечення займаються. Просто зараз у секретних матеріалах. Чому гепатит – тема табу для журналістів? І про те, як посадовці у Міністерстві оборони намагаються приховати інформацію про небезпечне інфекційне захворювання від українців. Ми йшли на тестування до цього центрального державного військового шпиталю на Печерську. І в ніч перед цим тестуванням, яке мало відбутися по всій країні, нам подзвонили з Міністерства оборони і сказали, що акція скасовується. Я сам кулеметник великого калібру. Група прикриття, робота була, заключалася в тому, що на зачистках прикривав хлопців, розвідників, заходи, уходи, приходи. Олександр – ветеран війни на Донбасі. Пройшов найзапекліші бої в перші роки війни. Він неохоче погоджується на інтерв'ю, адже тема доволі делікатна, тому обличчя просить не показувати. 14-й рік. Забезпечення було дуже погане. Не було ні рукавичок одноразових, нічого. Ну і, знаєте, в такий, як тільки обстріл проходить, люди кричать, хочеться швидше допомогти, швидше, тому контактували з кров'ю, а як же. Пекельна війна залишила Олександру автограф у вигляді 2 тяжких контузій. Наш медик відправив мене у шпиталь, я потрапив у центральний військовий. В місті Києві буквально дня зо 3-4 він зателефонував, настойчиво попросив здати аналізи. Позитивний результат на вірусний гепатит С отримав і Олександр. Мене перевели в інфекційне відділення. Почалися розмови з того, що в шпиталі немає нічого ж правильне лікування назначити. Треба з'ясувати, якого він генотипу, а це дуже великих коштів стоїть. І, як завжди, на допомогу прийшли волонтери та неурядові організації. Спочатку Міністерство оборони для того, щоб обґрунтувати, скажімо, масштабне тестування, вони провели в себе в лікарняних закладах так, тестування таке пілотне. Вони протестували в себе швидкими тестами на гепатит С там, понад 70 людей. Виявилося, що 18% тестів мали позитивний результат. В результаті Міноборони було змушене дати дозвіл на масове тестування військовослужбовців. Ми провели це тестування наприкінці липня 2015 року. Всього було задіяно 68 об'єктів, де тестувалося. Це військові шпиталі, мобілізаційні пункти, тренувальні центри, військомати. Було охоплено порядку 4,5 тисяч військовослужбовців, бійців Нацгвардії, поліцейських, добровольчих батальйонів і тих, хто демобілізувався. І ось, власне, єдині і достовірні дані масштабного тестування за 2015 рік, після яких подальша інформація про захворювання на гепатит в армії різко стала таємною. І 4% – це був достатньо високий результат. Проходити курс лікування від гепатиту як тоді, так і тепер військовослужбовців направляють до цивільних лікарень та Інституту Громашевського.
Курс лікування вони ніяк не запропонували, тому що сказали, що фінансування немає, немає у нас таких ліків. В цьому інституті нас взяли якби, на госпрограму, чергу виставили, да, розуміли, що ми учасники бойових дій, хлопці, які воювали, нас старалися позачергово, але все одно деякі стоять досі в черзі, чекають, бо немає програм. З 15-го року? Да. Ви тільки уявіть мобілізованих військовослужбовців, які ризикували власним життям, захищаючи кордони України. Після складних поранень або зараження вірусними інфекціями Міноборони намагається здихатись якнайшвидше. Під обліком Міністерства оборони залишається лише атестований склад, тобто це офіцери, це контрактники і так далі. Тобто певна категорія ще в них залишається і фактично більшу частину тих, хто за станом здоров'я вже не відповідає тим вимогам боєздатності Збройних сил, вони просто переходять автоматично в цивільний сектор. І далі вони ну просто вже нікому не потрібні, тобто вони оббивають пороги цивільних закладів для того, щоб отримати лікування. А тепер максимальна увага. В медичному бюджеті Міністерства оборони закладаються кошти на лікування усіх хвороб. Гроші надходять з державного бюджету України. Але чомусь оборонне відомство направляє військовослужбовців на лікування від гепатиту до цивільних лікарень. Тим часом з державної казни виділяються кошти й для Міністерства охорони здоров'я. А це вже схоже на подвійне використання держбюджету по одній і тій самій статті. Тоді треба змінити пункт контракту, який є, що там чітко прописано, що Міністерство оборони забезпечує безкоштовне лікування військовослужбовців. Там про державну програму жодним чином ніде не написано. Виявляється, закупки ліків для лікування гепатиту у відомстві таки були. Міністерство оборони були такі моменти, коли закупляло і на рік планувалися певна кількість курсів для того, щоб лікувати. І звичайно, що ця кількість курсів була обмежена. Звичайно, що вибиралися ті люди, яким це було потрібно, це лікування. Ну, власне кажучи, це ну, невеличка частка в порівнянні з тим, що могло би бути в цілому. Хто саме отримував ці курси лікування, ми можемо лише здогадуватись. У нас основне забезпечення, на жаль, в Збройних силах України – це генеральське забезпечення. Усі звання військові до майора – це клички, полковник – це звання, а генерал – це щастя. Крім того, посадові особи командування медичних сил приховують реальну статистику захворюваності на вірусний гепатит серед військовослужбовців. На наш запит з переліком відповідних запитань нас спрямовують, увага, до начальника відділення кишкових інфекцій. І, звісно, коментувати більшу частину запитань не в його компетенції, ще й плутається в кількості хворих, які були на лікуванні у стаціонарі за минулий рік. 450. Десь так. Ну, біля 500. 450-500. А далі стає ще цікавіше. Ну, ви зрозумієте, що таку цифру називати не можна. Це секретно. Серед військовослужбовців? Да. Не, ну, да, серед військовослужбовців, звичайно. Будь-які, ну, якщо ви можете ну, дивитися якісь результати, тобто на даний момент вам ніхто такі цифри не дасть будь-якій армії. Тобто ви зараз говорите про те, що ви не можете сказати реальну цифру захворюваності? Ні. Ви мене неправильно знову таки зрозуміли. Ну, я вам називаю. Значить, на даний момент захворюваність складає 3% від кількості тих хворих, які перебували на стаціонарному лікуванні. Давайте поясню. Решту я не можу вам сказати, тому що я не володію такою інформацією. Ані статистики про кількість хворих, ані про те, коли востаннє проводилось тестування серед військовослужбовців, військовий медик нам не назвав. Мовляв, ця інформація таємна, буцімто може негативно вплинути на обороноздатність армії. Це абсурд. Це такий спосіб, просто Міністерство оборони намагається приховати ту кількість людей, яким вони відмовили у виконанні того контракту, який з ними був підписаний. За приховування від українців реальних даних про захворювання на вірусний гепатит, посадові особи Міністерства оборони і Збройних сил України мають нести передбачену законодавством відповідальність.
Адже відповідно до 17 статті Закону України про захист населення від інфекційних хвороб, громадяни та їхні об'єднання мають право на отримання достовірної інформації щодо епідемічної ситуації в Україні. І органи виконавчої влади зобов'язані періодично повідомляти через засоби масової інформації про епідемічну ситуацію та здійснювані протиепідемічні заходи. В умовах ведення бойових дій і в умовах війни Збройні сили і медична служба Збройних сил виявила більшу кількість хворих з гепатитом С, аніж це було до етапу мирного життя. А ще стосовно так званої таємної інформації. У військових існує лише два документи, в яких пояснюється, яка саме інформація підлягає засекреченню. Так от, в жодному з цих документів будь-яких згадок про інфекційну захворюваність немає. Так само забороняється законом України про державну таємницю віднесення будь-яких відомостей, якщо цим будуть звужуватися зміст і обсяг конституційних прав та свобод людини і громадянина, завдаватиметься шкода здоров'ю та безпеці населення. Адже кількість інфікованих військовослужбовців на гепатит тісно пов'язана не тільки з епідемічною ситуацією по всій країні, а також дає чітко зрозуміти, як до здоров'я військовослужбовця ставляться у Збройних силах України. Я знаю, що в багатьох арміях світу це дослідження, воно є обов'язковим і в цьому немає нічого дивного. Хронічний гепатит – це на сьогоднішній момент вилікована хвороба. Більше ніж 95% людей, які отримують сучасні противірусні засоби прямої дії, вони одужують. Тим часом Олександр свій курс лікування від гепатиту пройшов. Утім, вірус через півроку знову повернувся. Усі аналізи він та інші військовослужбовці сплачують з власної кишені. Так, я вже 3 роки чекаю на перелікування. Тобто кожні 3 місяці здаю кров, щоб контролювати, як він себе поводить, цей вірус.